Вітаю, друзі, я Віталій Портник. Міністерство закордонних справ Російської Федерації виступили із погрозами на адресу Фінляндської Республіки після того, як керівники цієї країни оголосили, що Фінляндія має негайно подати заявку для членства у НАТО. Із відповідною заяви виступили президент Фінляндії Саулі Нініста та прем'єрка Фінляндії Санна Марі. Попередньо до Гельсинки завітав очільник британського уряду Боріс Джонсон, який підписав із президентом Фінляндії угоду про гарантії безпеки, в разі якщо ці гарантії будуть потрібні при вступі Фінляндії до Північно-Атлантичного Союзу. Одночасто Борис Джонсон відвідав Стокгольм для підписання аналогічної угоди, тому що Швеція також готується подати заявку до НАТО і також, як і Фінляндія, не впевнена у своїй безпеці після того, як цю заявку буде. Відправлено і почнеться перехідний період між самою заявкою щодо членства НАДО і прийняттям країн до північно-атлантичного союзу. І вже цей факт підписання угод з Великою Британією свідчить про рівень довіри і Фінляндії, і Швеції до Російської Федерації. Після того як Росія напала на Україну, як можна зрозуміти, і в Гельсенкі і в Стокгольмі не очікують від російського політичного керівництва нічого доброго, і про це чітко сказав під час перемовини з британським премєр -прем міністром президент Фінляндії Сауляніст. Якщо в Росії запитають, чому ми вирішили вступити до НАТО, я буду радити їм подивитися. У люстро це все ви зробили самі, підкреслив очільник Фінляндії. Натомість, Міністерство закордонних справ Російської Федерації підтверджує всі найгірші побоювання сусідів Російської Федерації. Вже оголошено, що в разі вступу Фінляндії до НАТО. Росія буде здійснювати заходи військово-технічного та іншого характеру. До речі, саме така риторика використовувалася російським зовнішньополітичним відомством і політичними керівниками Росії перед тим, як Росія напала на Україну. Тоді підкреслювалося, що якщо Сполучені Штати та інші країни НАТО не нададуть Росії гарантії безпеки, які полягали з точки зору Москви у. Гарантіях нерозширення розширення Північно-Атлантичного Союзу тоді Росія вдасться до заходів військово-технічного характеру. По суті, за цим визначенням ховалася готовність російського президента Володимира Путіна розпочати війну проти України. І от тепер, звичайно, виникає досить важливе питання: а що далі? На відміну від України, яка не отримала навіть плани для членства у НАТО, Фінляндія реально вступає до північно-атлантичного союзу і в разі подачі заявки і вона і Швеція можуть приєднатися до НАТО дуже швидко. І, до речі, кордон між Росією і Фінляндією один з найдовших. У Північно-Атлантичному Союзі кордонів з Росією, якщо взагалі не найдовші. І до речі, Фінляндія двічі воювала з Радянським Союзом, який є правонаступником з точки зору російського погляду на історію. То Росія є правонаступником Радянського Союзу. І що тоді буде робити Росія? Що будуть в даному разі означати заходи військово-технічного характеру? Чи дійсно Росія буде готова напасти на Фінляндію, та ще й після того, як ця країна одержала обіцянки допомагати з боку Великої Британії, однієї з ядерних країн і члена Північно-Атлантичного Союзу? І як можна зрозуміти, ці обіцянки з боку Боріса Джонсона узгоджені з усіма керівниками Північно-Атлантичного союзу і відзеркалюють саме бажання НАТО? Утримати безпеку на півночі Європи після того, як Фінляндія, а ймовірно, і Швеція говорить про наступний тиждень у разі Швеції, подадуть заявки до північно-тичного союзу. Я ризикую помилятися, але в мене є чітке враження, що нападати на Фінляндію Росія не буде. І не тому, що Росія, яка зараз зайнята війною в Україні, просто не має сил для того, щоб вести війну на кілька фронтів відразу. А ще й тому, що у ситуації з Україною можливий вступ України до НАТО був не причиною, а приводом для російського нападу на нашу країну. Тому що насправді у Росії не є головною метою утримати Україну від членства в НАТО або в Європейському Союзі. В випадку з Україною головною метою російського політичного керівництва є знищити українську державність. До української держави в Росії ставляться як до власної території, яка має бути анексована або повністю, або частина. До Фінляндії у росіян такого ставлення немає. Ніде правди діти було Було до Другої світової війни. Саме тоді радянські війська напали на Фінляндію. До речі, за саме таким самим сценарієм, який потім буде застосований Володимиром Путіним під час окупації Криму і Донбасу. На окупованій росіянами території оголосили Фінську Демократичну Республіку, призначили маріонетковий уряд на чолі з комуністом Отто Кусінь, нам заключили з цим урядом угоду про воєнну допомогу і почали штурм Фінляндії, тобто допомогу Фінській Демократичній Республіці та її армії, якої практично не існувало радянськими червоноармійцями. Правда? Практично те ж саме, що було в Криму. Практично те ж саме, що ми зараз спостерігаємо на Донбасі, де Українську територію, нібито завойовує так звана армія ДНР ЛНР, якої взагалі формально не існувало до 24 лютого 2022 року, а російська армія тільки їй допомагає. Але фінам вдалося, як і українцям зараз, зупинити навалу з Москви. Це була трагічна історія, не тільки для Фінського народу, який втратив багато своїх славних захисників у цій війні з російською чумою. Це була ще й ганебна історія для радянської армії, особисто для диктатора Йосипа Сталіна, яким так пишається сьогодні Володимир Путін, і книжки, якого зараз можна побачити на полицях московських чи петербурзьких книгар. І саме тому росіянам вдалося. Усвідомити, що Фінляндія існує. Як зараз дуже сподіваюся, під опором українських збройних сил і українського народу, росіянам вдасться втокмачити, що існує країна. Але за тим самим фінським сценарієм, щоб горіли танки, щоб знищувалися окупанти, щоб зменшувалися економічні можливості країни агресора. За агресію Сталіна проти Фінляндії розплачувалися мільйони людей. Тому що саме в ті місяці у гітлерівській Німеччині вирішили, що радянська армія є настільки слабкою і безпорадною, що до Москви можна буде пройти парадним маршем. Зараз росіяни починають розплачуватися за злочин Володимира Путіна. А Фінляндія прямує до НАТО. Щасливої дороги до найефективнішого оборонного союзу світових демократій, дорогі фіні. Не побоюйтеся російських загроз. Росіяни програють все одно. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі на канал Патреоні, який допомагає нам розвивати цей проект. Миро вам!